Львівський комбайнер під час збору урожаю зачепив високовольтні лінії і повністю знеструмив всю область. Була така оце новина. То, що вчора у Львові всіх пропало світло. Це львівський комбайнер. Це львівський комбайнер, трохи не той провід дернув. Його вже прозвали львівський Прометей. Тільки він забирає, а не дає людям світло. Так він цей Електро з Спайдермена, той, хто збирав в себе все. Ну, але прикинь, як це обідно. Людина собі їхала жати, робити свою роботу, наробила такого, що ти не сховаєшся. Тобто це не позор навіть на село, це позор на всю область. Ти скрізь дебіл, виходить. Ти ще не сховаєшся, бо є слід комбайну. Просто ти такий, блядь. Тож, да. Це ж село, ви розумієте? Ти що? На ньому не з'їбешся бігом, ти їдеш 5 кілометрів в годину. На селі людей добре знають, і там суть не в тому, як він прославився. Там же ж його дітей буде. То ті діти того, що світло спізнює. Його в селі називають генератор, знаєш. Потримай мене. Да, коли... до нього ніколи не підходять, а в тебе є айкос зарядити, мені кажуть. Або в мене в мене акумур зрадився, блядь. Підкори, будь ласка. Це такий антипалій, знаєш, коли кажуть, він каже, я люблю, коли воно не горить.